Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі, це програма «Між нами», долучайтеся до нашої компанії. Ну, а долучатись можна до нашого ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», нашого офіційного сайту zp.suspilne.media і до студійного вайберу 095-92-00-356. І сьогодні у програмі дізнаємося про те, які небезпеки підстерігають нас в мережі інтернет, а також про акцію від благодійників «Копійки рятують життя». Але почнемо програму з невеликого блоку новин. За даними Запорізького обласного лабораторного центру, в області збільшилась захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. На минулому п'ятому тижні року захворюваність збільшилась на 19%. Зареєстровані 8367 випадків. Показник захворюваності склав 496 на 100 тисяч населення, що нижче порогового рівня на 15%. Нагадаємо, в області триває вакцинація проти грипу. Електропотяг номер 6508-6507 сполученням Канцерівка-Запоріжжя-Мелітополь з 10 до 17 лютого змінить розклад. У ці дні зі станції Канцерівка він відправлятиметься на 10 хвилин пізніше, о 6.35, і прибуватиме в Мелітополь на 5 хвилин пізніше, об 11.13. Перед плануванням поїздки залізничники радять пасажирам уточнювати розклад електропоїздів у довідковому бюро вокзалу за телефонами 0619-42-32-77-47-83-22. В навчальних закладах Енергодару почали видавати учням перших-четвертих класів світловідбивні жилети. Їх закупило управління освіти Енергодарської міської ради за кошти міського бюджету. Всього придбані 2526 жилетів із сигнальної тканини яскравого кольору зі світловідбивними стрічками. На грудях, на спині з написом «Учень». Загальна вартість жилетів понад 330 тисяч гривень. Жилети видаватимуть школярам на період навчального року, по завершенню якого їх треба буде повернути на зберігання до школи. Світловідбиваючі жилети учні зобов'язані носити в темну пору доби дорогою до школи та додому. Це дозволить підвищити їх видимість для водіїв та оберегти від ДТП. Ось такими були новини на цей час, а ми продовжуємо нашу програму. 9 лютого в світі відзначається День безпечного інтернету. Виник він за сприяння організації InSafe 2004 року. Мета цього дня – поширення знань про безпечне, відповідальне і позитивне використання цифрових технологій для дітей та молоді. Що знають сучасні школяри про інформаційну гігієну та як розпізнати маніпулятивний і фейковий контент, нам розповість наша гостя Надія Манзі, керівниця медіаосвітнього центру «Креатив» Запорізького навчально-виховного комплексу номер 19, тренерка національних програм з безпеки в інтернеті. Вітаємо вас. Вітаю. Отож, Надія, почнемо з найголовнішого питання. Які небезпеки нас підстерігають щодня в мережі інтернет? Ну, мережа інтернет дуже небезпечна, тому що ми можемо стати не тільки жертвами шахраїв, чомусь розповсюджена така думка, да, що найстрашніше, що нас чекає, це якесь шахрайство з матеріальної точки зору. Але, на мою думку, найголовніша безпека – це порушення нашого фізичного та психічного здоров'я в першу чергу. Тому і такі дні безпеки інтернету порушують найголовніші питання, як вберегти своє власне здоров'я в мережі інтернет, як дотримуватися інформаційної гігієни і що це таке. Першу чергу. Якщо говорити про дітей та молодь, які сайти є потенційно небезпечними саме для них? Для них потенційно небезпечні взагалі всі розважальні сайти, тому що дитина звикає не використовувати інтернет не для роботи, не для розвитку власного, да, а для розважання. І, звичайно ж, соціальні мережі, я вважаю, теж для них небезпечні, тому що там може бути сексуальне насилля, да, цькування дитини. Діти не вміють спілкуватися, навіть до фізичного може бути, до фізичної загрози може бути, тому що діти дуже часто розказують незнайомцям, з якими стають друзями в мережі інтернет, про себе –
Тому дуже вкрай важливо вчити дітей безпечному поводженню в соціальних мережах саме. Як навчити? Чи існують правила безпеки в інтернеті для дітей, звичайно, підлітків? Звичайно, правила існують, і я не можу говорити про всіх дітей України, да, але учні нашої школи, вони дуже добре знайомі з цими правилами. Це насамперед використання соціальних мереж, ну, однієї, наприклад, соціальної мережі, да, відповідально ставитися до розповсюдження власної персональної інформації. Наші діти звикли до того, що перш ніж розмістити фото, своє фото в мережі, да, треба проаналізувати, наприклад, чи буде тобі соромно через 5 років, коли ти будеш дивитися на цю фотографію, а що може розказати твоє фото про твої власні персональні дані, тому що, ну, дуже легко. Якщо ви сфотографуєтеся на фоні школи, то дуже легко дізнатися, в якій саме школі ви навчаєтеся. Да? Тобто і домашні адреси можна дізнатися, і ваш вік, і з ким ви в друзях, да, ваших друзів. Тобто діти це все розуміють і знають. Діти наші привчені на незнайомих сайтах не працювати. Діти навіть знають, що таке фішингові сайти, і вже можуть знайти різницю, да, між справжнім сайтом і підробним сайтом. Діти знають, що покупки не варто самостійно робити в інтернеті, бо це призводить там до якихось, може призвести до якихось негативних дій. У нас діти, от вчора мені, наприклад, діти наводили приклади, які можуть бути небезпеки в інтернеті, дуже навчені з приводу файлів, які пересилаються, да, що можна там підхопити вірус якийсь на комп'ютер або на якийсь гаджет. Тобто правил дуже багато, і вони, ну, нас дуже прості. Хто повинен прищеплювати ці правила, батьки чи вчителі? Ну, в першу чергу батьки, звичайно. В першу чергу батьки, тому що діти починають користуватися гаджетами набагато раніше, ніж вони приходять в дитсадочок чи в школу. Це не для кого не секрет. Ну, а звичайно, вже батьків має вчити школа. І дякувати Богу, у нас зараз дуже багато програм є і в школах, і взагалі в мережах інтернету, на освітніх сайтах, да, де батьки мають змогу дізнатися корисну інформацію для себе, наприклад, про той же батьківський контроль. Ось давайте про нього трішки поговоримо. Що це за система взагалі така? Ну, це, як на мене, це дуже класна система, і дуже шкода, що дуже мало батьків насправді нею користуються. Батьківський контроль, він дозволяє, по-перше, аналізувати, які сайти відвідує дитина. Взагалі, чим вона займається в інтернеті. По-друге, робить вона покупки чи не робить, які саме. По-третє, контролювати час перебування в мережі, дитячий час перебування, тобто контролювати роботу. І, як на мене, батьківський контроль, він існує не для того, щоб заборонити дитині щось, а щоб навчити дитину правильно цим користуватися. Тобто, коли батьки говорять дитині, що я там ставлю тобі 30 хвилин в день користування інтернету, вони, це не означає, що вони забороняють сидіти 40. Це означає, що вони розкажуть дитині, чому саме так мало часу вони дозволяють перебувати. Або якщо вони не дозволяють користуватись якимсь там сайтом, то батьки спочатку пояснюють дитині, чому саме. І коли батьки розповідають, чому саме цим сайтом тобі шкідливо користуватися, то дитина таким чином поступово аналізує, да, робить висновки, і вона сама вже не буде. А де знайти ось цю систему? Її треба завантажувати чи як? Ні, вона є в Майкрософті, вона є, тобто, в вільному доступі, в налаштуваннях телефону. Ви можете як на комп'ютері встановити в налаштуваннях батьківський контроль, точно так же, так і на любих гаджетах.
Але от як наші соціальні дослідження, які ми в школі проводимо серед батьківської громади, тобто коли я розповідаю своїм батькам на батьківських зборах, що це таке і що з ним робити, і чому саме це треба робити, да, то виявляється, що нашим батькам краще взагалі відібрати гаджет, ніж навчити дітей користуватися. Тому вже школа і бере на себе відповідальність теж вчити дітей користуватись. Бо якщо дитина, я вам мушу сказати, що якщо дитина вміє правильно користуватися інтернетом і знає правила безпеки, то йде зворотній зв'язок, і діти вже вчать батьків десь, як правильно поводити себе або в мережі, або взагалі в інтернеті або в соціальній мережі. А що сучасні школярі та їхні батьки знають про фейкову інформацію, якої тож теж дуже багато в інтернеті? Ну, вони знають про те, що читати слід не тільки заголовки, не лише заголовки, да? Вони знають, як розпізнати фейк. Тобто існують правила інформаційної гігієни, які дуже прості. Наприклад, якщо ви постійно бачите одну і ту саму повторювану інформацію, це вже говорить про те, що до цієї інформації слід уважніше придивитися, бо це найдавніший спосіб, да? Схилити вас до якоїсь думки, щоб ви зробили те, що я хочу. Мені треба просто багато разів вам про це повторити з різних джерел, скажімо так. Тому, якщо ви знаходите таку інформацію, яка часто повторюється, зверніть на неї увагу, більш прочитайте про неї. Вони знають про те, що якщо якась інформація викликає вас емоції, які спонукають вас негайно діяти, наприклад, да, перерахувати кошти на допомогу якійсь хворій дитині чи ще щось, треба теж зупинитися. Взагалі треба зупинятися, аналізувати будь-яку інформацію і приймати свідоме рішення. Ну і вони, звичайно, знають про те, що існує таке правило інтернет-детоксу, годину в день або один день на тиждень. Нам взагалі треба відмовлятися від інтернету, і ми можемо бути приємно здивовані, що ідеї можуть виникати в нашій голові свої власні, а не ті, які нам пропонує мережа, скажімо так. Тому і з цим правилом вони знайомі. Які ще правила? Якщо якщо сенсаційний такий заголовок ви побачили, не спішіть його швиденько перекидати іншим людям. Да? Спочатку перевірте інформацію, а потім вже діліться, якщо вона дійсно корисна і якщо заслуговує уваги. Ну, а саме основне правило – це включайте мізки, думайте критично, ставте питання, що, де, коли, да, хто написав цю новину, для чого, на кого вона розрахована, що вона вам несе, чи користь, чи загрозу якусь. Ось, напевно, дуже прості ці правила інформаційної гігієни, вони стосуються не тільки батьків, їхніх дітей, але і більш дорослого покоління. Звичайно. Що з ними робити? Тому що, дійсно, вони, можливо, тільки вчаться користуватися. Адже існує інформаційна прогалина. Бабусі, дідусі, звичайно, з ними це найважча категорія людей, з якою працювати, але з ними можна працювати. І тут правило просте, треба бути дуже толерантним і дуже терплячим. Тому що коли людям похилого віку, їм дуже важко відмовитися від своїх якихось переконань, да, з якими вони жили все життя. Але я вам мушу сказати, от коли ми працювали з такою аудиторією, що це така дуже благодатна почва, скажімо так, бо коли вони розуміють і бачать результат, да, о, лишенько, це ж справді так, це ж брехня. Вони, мені здається, ще більше починають розбиратися, ніж там населення 40+, скажімо так, які вважають себе дуже розумними і які вважають, що їх не можна обманути. Але з бабусям і дідусям треба дуже довго, терпляче і спокійно пояснювати, і вони зрозуміють.
Ну що ж, друзі, пояснюйте про медіаграмотність та про безпеку в інтернеті. Саме про такі прості правила інформаційної гігієни нам розповідала Надія Манзі, керівниця медіаосвітнього центру «Креатив» Запорізького навчально-виховного комплексу номер 19, тренерка національних програм з безпеки в інтернеті. Ми дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякую вам. Дякую. А на цьому перший блок програми «Між нами» завершується. Ви залишаєтеся з нами. Якщо хочете дізнатися про те, яку ж надзвичайну акцію для вас і для нас підготували благодійники. Побачимось за коротку мить. Ключові події. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Ну що ж, друзі, продовжуємо спілкуватися з нашими гостями, і я продовжую знову вам нагадувати координати, за якими можете долучатися. Тож, наш ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя», наш офіційний сайт zp.suspilne.media, студійний вайбер 095-92-00-356, і не забуваємо, що ви можете слухати програму «Між нами» на хвилях Українського радіо Запоріжжя та дивитися на телеканалі «Суспільне Запоріжжя». В студії з вами Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Нагадаю, що у першій частині програми ми говорили в День безпечного інтернету про інформаційну гігієну, а далі будемо після невеличкого блоку новин говорити про акцію від запорізьких благодійників. Отож, новини. Запорізький обласний центр туризму і краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді продовжує випускати пізнавальні книги. Так світ побачили книги «Визначні дерева Запорізького краю» та «Усна історія Запорізького краю. Матеріали етнографічної експедиції юних краєзнавців», а випуск перший – «Мелітопольщина». Для ознайомлення їх можна завантажити на сайті Центру туризму і краєзнавства в розділі «Бібліотека». Європейська федерація гандболу повідомила про перенесення на пізніші терміни матчу Ліги чемпіонів між Запорізьким мотором та німецьким Кілем, що мав відбутися 10 лютого у Запоріжжі. Як пише сайт Кіля, тестування гравців на коронавірус у п'ятницю мало позитивні результати, тому всю команду відправили на карантин. Дати матчу проти мотора змінять і повідомляють це на Федерації гандболу України. Запорізька обласна філармонія на своєму офіційному сайті презентувала відео, створене в рамках всеукраїнського медіапроєкту «Леся Українка 150». Мета – зберегти ідентичність походження видатної особистості письменниці та популяризувати її творчість у всіх видах мистецтв. Нагадаємо, 25 лютого відзначатиметься 150-річчя з дня народження Лесі Українки. Ну і ще одна новина. До Дня закоханих управління по роботі з сім'єю та молоддю Департаменту спорту сім'ї та молоді Запорізької міської ради підготовлено низку розважальних заходів зі шлюбом на добу, розіграшем романтичної вечері та безлічу різноманітних конкурсів. Міський захід «Марафон почуттів», присвячений найромантичнішому святу, відбудеться 14 лютого в сквері Театральному. А ми продовжуємо програму «Між нами» і, як і обіцяли, повертаємось до акції, яку влаштували запорізькі благодійники. Саме вони збирають монети, що вже вийшли з обігу, та віддають на допомогу важкохворим дітям. До нашої студії вже завітала співробітниця благодійного фонду «Щаслива дитина» Ольга Мочернюк. Вітаємо вас. Здравствуйте. Олю, як виникла ідея створити таку незвичайну доволі акцію «Копійки рятують життя»? Идея нашей акции возникла не случайно. Наши коллеги со Львова поделились своим опытом сбора монет, и мы сами проследили, что у каждого дома в семье остаются монеты, которые уже в магазинах не используют. Мы решили присоединиться и в Запорожье тоже начать такую акцию, которая сможет помочь нашим детям, которые проходят лечение в Запорожской детской областной клинической больнице. Як відбуватиметься ця акція? Є у мене монети. Що далі? Є кілька варіантів, як ви можете нам їх віддати. Ви можете просто прийти к нам в офіс, познайомитися з нами і принести монети. І ми їх відобразимо у нас в отчеті, що ви здали стільки-то монет, і переведемо їх. Ми потім повеземо монети в банк і здадимо їх. Можна, ви можете поставити здесь копилку, всі, хто к вам буде приходити, можуть свої монети приносити і оставляти, які ми потім приїдемо, заберемо. Бувають такі случаи, коли у человека много монет, ящичек, несколько ящичков, і человек не хоче йти в банк, или не може, или о своєму здоров'ю заботиться, тоді ми приїжджаємо самі. Для цього достатньо заповнити Google форму, яка у нас є на сайті. Наш сотрудник приедет и изымет эти монеты. Мы их расфасуем по номиналу и отвезем в банк, сдадим. Акция триває вже декілька тижнів, так?
Мы начали эту акцию к Дню Святого Николая 18 декабря. И до сих пор она у нас действует. Эта акция бессрочная, то есть монеты мы принимаем и дальше будем принимать, и люди продолжают к нам присоединяться. Ось за весь цей період, чи багато запоріжців і, можливо, людей з області, або, можливо, навіть з інших міст долучилися до акції? Люди присоединяются со всей Украины. Есть девушка, которая прислала почтой монеты с Киева. Есть главы сел, поселков, которые звонят нам и говорят, мы хотим по селу проехать и собрать монеты, передать вам. Тогда мы высылаем им листовки, и они информируют своих односельчан о том, что они могут сдать монеты. Есть школы и детские сады, которые к нам тоже присоединились и собрали монеты, передали нам, мы поехали, забрали. То есть люди со всей Украины откликаются и понимают, что те монеты, которые у них лежат, которые не поднимается рука выкинуть, они могут помочь детям. Обміняти монети можна і в банку самостійно, і отримати за це ще гроші, але вже паперові. Да. У вашій акції той, хто здає монети, щось отримує? Чи це благочинність? Это благотворительность. Кроме своего внутреннего удовольствия, наклейки от нашего фонда о том, что этот человек присоединился к помощи детям, люди не получают денег в обмен. Мы все, то, все те монеты, которые приносят, меняем на денежные купюры и все направляем на помощь детям Запорожской области. На яку суму розраховуєте, щоб допомогти? И яка потрібна, щоб допомогти? К сожалению, наши реалии таковы, что дети, которые лежат в онкогематологическом отделении или реанимации, это очень большой сегмент, куда нужна помощь. Этих детей не становится меньше. Сейчас, с началом года, когда нет еще городского финансирования, мы столкнулись с тем, что у нас в онкогематологии нет необходимых препаратов для химиотерапии. Поэтому суммы там начинаются от 20 тысяч гривен для лечения одного ребенка и выше. И мы рассчитываем, мы всем пожертвованиям, всем откликам рады. И к тому же у нас проходит акция «Мечта спасает», которая приурочена к 15 февраля. 15 февраля – это Международный день онкобольного ребенка. Наш фонд собирает 1 000 000 на помощь запорожским детям. Поэтому эти копейки тоже туда приурочены. Якщо серед наших слухачів і глядачів немає монет, але хочуть допомогти просто грошима, можна так зробити? Конечно же. Только будем рады. Вы можете просто принести к нам, можете перечислить любым удобным способом у нас на сайте, написать нам через Facebook, можете к нам присоединиться в нашем челлендже «Мечта спасает», написать в соцсетях про свою мечту, о чем вы мечтали в детстве, сделать любое комфортное пожертвование, еще и пригласить друзей своих, чтобы они тоже присоединились. Дійсно, ваш фонд допомагає важкохворим дітям постійно. Якщо людина хоче долучитися, де знайти більше інформації? Можливо, у людини виникає питання, як перевірити, куди саме йдуть ці кошти? У нас є сайт «Дітізіпі.UA», на котором ежедневно обновляються отчети. Наш фонд працює з 2007 року, і ежедневно наші бухгалтери смотрят, сколько денег зашло, и делают расчеты, перечисляют оплату за медикаменты, оплачивают реабилитации, обследования. И ежедневная информация обновляется. Несколько раз мы получали награду, наш фонд получал награду, как самый прозрачный благотворительный интернет-ресурс. То есть это признано на уровне Украины, а не волонтерство, мы не собираем возле те деньги, которые невозможно отследить, возле супермаркетов, помогите, пожалуйста. То есть вы каждое свое пожертвование можете отследить и проверить. У нас залишається 30 секунд, давайте на завершення нагадаємо ще раз про акцію і як скористатися нагодою допомогти дітям. Мы проводим акцию «Копейки спасают наши жизни детей». Вы можете принести к нам монетки, вы можете к нам позвонить, мы приедем, заберем. Вы можете установить ящики у себя в организации, и ваши сотрудники тоже могут присоединиться.
Тож, друзі, долучайтеся. Долучайтеся, друзі, до акції «Копійки рятують життя». Саме на цьому наголошувала наша гостя, представниця благодійного фонду «Щаслива дитина» Ольга Мочорнюк. І також нагадаємо, що з нами сьогодні була Надія Мандій. Говорили ми про небезпеки, які чатують на нас у мережі інтернет. В студії працювали Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».